Ужгородський міськрайонний суд. Тут розглядають клопотання правоохоронців про продовження строків тримання під вартою підрядника очільника приватної фірми Сергія Петаха. Його підозрюють у привласненні та розтраті майна. Відтак особа підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 та частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, ТОВ «Будівельна компанія Капітальна» у 2017 році виграла тендер на проведення капітального ремонту тротуарів площі Поштової в Ужгороді. Підрядники знімали старе покриття, проводили підготовчі роботи, а згодом на частині площі виклали бруківку, якість якої бажала кращого. В мерії подали до суду. Вже з 2018 року триває досудове розслідування. Захист підрядника каже, організація виконувала лише ті роботи, які замовляла Ужгородська міська рада, і саме тільки з тих матеріалів, які обирали чиновники. Невинність у справі підрядника змогли довести неодноразово і у Верховному суді. Нам вдалося в тих процесах господарських доказати, що товар був належної якості, що обсяг робіт був виконаний більше, ніж фактично був прийнятий по актах департаменту міського господарства. Ми ці рішення також, є рішення Верховного суду, два з цього питання. Ми старались до суду, слідчого судді довести ці обставини, складу кримінального правопорушення, його діях не було і немає. Ми це стараємось кожне судове засідання це доводити, що підозра є необґрунтованою, що ризики відсутні, але... Рішення суд прийняв чомусь не на користь будівельника. Під вартою Сергій Петах вже 2 місяці і залишиться в СІЗО ще до 6 серпня. Суд обирає альтернативу за ставу в 1 мільйон. Однак таких коштів підрядник не має, підприємство вже довгий час не працює. Дружина та двоє дітей залишились без утримувача. Ще в чоловіка хворий батько, каже адвокат. Ці обставини ми кожного разу підтверджуємо в суді. Ми залучали, отримали характеристики в органі місцевого самоврядування. Однак на сьогоднішній день діючий є розмір застави, визначений ухвалою від 18 травня 2020 року в 500 прожиткових мінімумів, це 1 мільйон 51 тисяча гривень. При тому, що сума завданих збитків, яка проходить по кримінальному провадженню, складає всього-навсього, якщо порівнювати з цією сумою, 470 тисяч гривень. Нагадаємо, саме в цій справі підозрюваним є й директор департаменту господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабидорич, який, до речі, заставу у 3 мільйони гривень заплатити зміг. Наразі захист готує апеляцію, адже, кажуть, чоловіка, який у справі не винуватий, посадили до СІЗО, а тим часом ті, хто, ймовірно, насправді причетний до розкрадання державних коштів, на волі.